Цьогоріч йому виповнилось 150 років до моменту народження. Василь Кричевський був дійсно дуже видатною людиною, видатним архітектором, педагогом, майстром, живописцем. І це можна побачити тут, в Полтаві. Перший його проєкт – це будівля Полтавського земства. А нині це пам'ятка архітектури, Полтавський краєзнавчий музей. Дійсно, це не лише пам'ятка архітектури, це наш код, наш герб українця, я так сказав би. І хочу сказати, що дійсно сьогодні ми тут з вами завдяки нашим захисничам і захисницям України.